Ося кімнатка мого сина. Тут він на цьому дивані спав, тут він працював часто вечорами і ночами, коли треба було, так як він розвідник. Біля портретів із чорною стрічкою завжди квіти. Поруч книги та ікони. Мати Віталія Постолаки, який загинув на Сході, захищаючи Україну, досі береже пам'ять про сина. Він кожного ранку дзвонив, а 12 лютого телефон замовчав. І вона мені читає. Під Дебальцем 12 лютого загинув майор Постолаки. Я йшла, пожамбула, я не бачила землі перед собою. Я кричала. І почалася, не знаю, робота по пошуку. Яка тривала довгих 30 днів. Місяць мама Віталія Постолаки вірила, повідомлення про смерть – неправда, і чекала дзвінка. Та подзвонили другу Віталія, повідомили. Знайшли тіло. Треба опізнати. Це було складне питання, тому що повідомлення про його смерть було, але самого тіла потім сказали, що нема, так як машина із цими військовослужбовцями загиблими, їх везли, не довезли, тому що Урал був підбитий ворожою артилерією, і машина загорілася, і фактично хлопці померли другий раз. 12 чоловік, воїнів 128-ї бригади. Упізнав одразу. Привезли тіло, потім похорони героя, якого в останню путь проводжало чи не все місто. Нині іменем Віталія Постолаки називається одна з площ Ужгорода. Поки тут лише кілька табличок. Уже згодом друзі героя саме тут хочуть встановити меморіал воїнам АТО. Віталія Постолаки не забувають і в рідній школі. Ось це Віталій Постолаки. Таким він був, таким запам'ятався нашим випускником. А це таким він був захисником нашої батьківщини. Вчителі завжди ним пишалися. Не могли й подумати, що допитливого відмінника, який не забував про рідну школу і після її закінчення, забере війна. Запам'яталася особистість. Високий, статний, кучерявий, виконливість. Він був завжди попереду. Ну, це правда. Це правда. Він був лідером. Він був вродженим лідером. Після звістки про смерть Віталія Постолаки вчителі його рідної школи уроки починали із сумної звістки і хвилини мовчання. Дітки, давайте вшануємо хвилиною мовчання нашого учня Віталія Постолаки. Ви знаєте, я, коли подивилася на дітей, і зрозуміла, що ці діти – напевно, ростуть такими патріотами, яким був Віталій Постолаки. Віталій Постолаки загинув за тиждень до свого 50-річчя. Мама так і не встигла передати синові посилку, подарунок. Кожний день в мене починається з молитви і з плачу. І закінчую я серед ночі, не сплю. Думаю, а вдруг він перезвонить ще мені. Чекаю. Син, бойовий командир, друг. Учень. Віталій Постолаки – незабутий. Пам'ятаю Віталіка дуже активним хлопчиком, дуже ввічливим, дуже вихованим. Дуже любив він читати. Стільки книг, особливо історичні, такі факти. Це була дуже щира, відверта така людина, яка не знала, безвідмовна у всьому. Це товариш, який міг допомогти прийти в біді чи в радості.